Освітня робота в Смілянській школі номер 3 колегіумі вже тривалий час базується на створенні умов та можливостей для всебічного професійного та особистісного розвитку, зростання і самореалізації дітей, сприяння ініціативі та активності учнів і молоді в усіх сферах життєдіяльності суспільства. Ось і 10 жовтня в стінах цього навчального закладу відбулася онлайн-зустріч з Мариною Шевченко, котра є амбасадоркою проєкту Education USA в Україні. Це ініціатива за підтримки посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. Це програма Державного департаменту США, яка має на меті поширити обізнаність серед учнів шкіл про освітні можливості в Сполучених Штатах. Вона наразі діє в 175 країнах, і Україна не є винятком. Багато учнів вважають, що освіта в США недоступна для них, але насправді це не так. І от сьогодні вони дізнаються, які можливості на них чекають. Саме ця програма Education USA, вона не передбачає обмінів, але є багато інших програм, от, наприклад, такі як Fulbright, який надає можливості обміну між вчителями інших, до прикладу, різних країн, а також США. І є програма Flex, яка покликана поширювати культуру та традиції США в інших країнах, а отже, багато учнів можуть взяти, долучитися до неї, взяти участь і поїхати на рік навчатися в США. Тобто це також програма посольства, яка фінансується повністю посольством. Пані Марина розповіла майбутнім абітурієнтам, як завдяки програмі обміну розпочалося її знайомство з освітою в США ще в 2016 році. Відтоді пані Марина брала активну участь у створенні комунікативних кампаній та реалізації спільних ініціатив. Зокрема, спільно з партнерами розробила чимало проєктів з екології, лідерства, кар'єри, особистісного та професійного розвитку молодого покоління. Навчання в Америці, зізналася пані Марина, кардинально змінило її уяву про роль і значення освіти в житті особистості, людські цінності, менторство. Нині, запевняє Марина Шевченко, неможливо пізнати досконало себе без знання інших культур. Тож, будучи амбасадоркою проєкту Education USA в Україні, вона розповіла смілянським школярам про особливості вступу до акредитованих коледжів та університетів в Америці, яких, як виявилося, понад 4 тисячі. Також учні дізналися, які іспити потрібно складати тим, хто обере шлях навчання в США, та чим відрізняється громадський коледж в Америці від звичайного українського коледжу. Громадські коледжі пропонують значну нижчу плату за навчання, зазвичай менше вдвічі, ніж 4-річні навчальні заклади. Багато громадських коледжів є закладами відкритого типу та оснащені необхідними передумовами, що допомагають студентам отримати право вступу на курси різного рівня коледжу. Багато громадських коледжів надають академічну та англійськомовну допомогу і інші допоміжні послуги, що підготують студентів до вимог навчання на університетському рівні. Громадські коледжі тісно співпрацюють з спільнотами. Це не просто коледж, а повноцінний виш. Саме він надає асоціацію та допомагає студентам отримати місця у найкращих вишах Сполучених Штатів Америки. Цей спосіб значно зменшує ваш бюджет на перші 2 роки навчання. Він вважається оптимальним також для іноземних студентів. Річне навчання в коледжі коштує від 7 до 10 тисяч доларів, в той час як отримати рік освіти в університеті від 15 тисяч доларів на рік. Та найголовніше, завдяки онлайн-зустрічі з амбасадоркою проєкту Education USA в Україні, діти дізналися про фінансові освітні можливості і цілком доступні грантові програми. Життя непередбачуване, але сповнене можливостей. Тому наша місія – дітям показати ці можливості, а їхня місія – критично підійти до запропонованого і обрати найкращий із варіантів. Кожна дитина талановита в чомусь. Це діти, майбутнє яких відбудовувати нашу країну, тому я думаю, що досвід навчання в США буде їм надзвичайно корисним. Примітно, що дехто з присутніх на онлайн-зустрічі дітей вже поставив собі за мету навчання за кордоном. Я дуже хотів би навчатися в Америці. Це, ну, я це бачу дуже перспективною ціллю. Це дуже круто. У моїх близьких є знайомі, які могли б там допомогти навчатися. Та я дуже люблю спілкуватися по-англійськи. Тож нині у досить непростий час дітям важливо зробити непростий вибір майбутнього життєвого шляху. А завдання дорослих – максимально створити умови для освіти та розвитку самозарадного і відповідального молодого громадянина, який досягатиме успіхів в житті та братиме активну участь у розвитку своєї громади.